сприятливий день. Краще утриматися від тривалих поїздок і прогулянок на самоті. Не рекомендуються активні фізичні навантаження і гучні застілля. Всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми. Тілець. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці. Однак ваша емоційна вразливість може призвести до прикрих непорозумінь і стати причиною сварки. Не намагайтеся вирішити всі проблеми відразу. Проявіть більше витримки, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Близнюки. Можливо, саме сьогодні вас наздоженуть невирішені проблеми або відкладені справи, для вирішення яких знадобиться чимало часу або фінансові витрати. Доля знову готує вам випробування. Можливі конфлікти з людьми, від яких залежить ваше фінансове становище, або з близькою людиною. Навіть в стабільних парах виникнуть розбіжності через зайнятість або неможливість повноцінного спілкування. Рак. Сьогодні зірки пропонують вам обмежити коло спілкування. Пам'ятайте, що старий друг краще нових двох. Остерігайтеся випадкових знайомств. Вас може підвести інтуїція. Не слід поспішати з висновками. Лев. Практичний підхід до справи, раціональне використання енергії та чудова організація допоможуть підвищити авторитет або поліпшити фінансове становище. Можливі деякі зміни в особистому житті. Вам слід вирішити конфлікт між любовними стосунками і своїм становищем у суспільстві. Діва. Несприятливий день. Не рекомендуються активні фізичні навантаження. Зірки рекомендують стриманість, розсудливість, критичне ставлення до дійсності. Слідкуйте за своїм майном. Терези. Сьогодні, ймовірно, вас чекає швидке підвищення по службі. Однак не беріться за ті справи, в яких ви некомпетентні. Уникайте експериментів. Дійте тільки перевіреними засобами. В іншому випадку ви ризикуєте потрапити в незручне становище або стати причиною чергового конфлікту. Скорпіон. День любові, розкриття творчого потенціалу. Творчі особистості здатні самореалізуватися в своїй справі і доб'ються визнання. Цей день підбиває підсумки та на деякий час звільнить від неприємностей. Стрілець. Критичний день пов'язаний з витримкою, чистотою помислів і відмовою від спокус. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці. Однак несприятливе розташування планет буде заважати здійсненню задумів і взаєморозумінню в спілкуванні. Ваша емоційна вразливість може стати причиною сварки з близькими людьми. Козиріг. Вкрай несприятливий день. Краще утриматися від тривалих поїздок і прогулянок на самоті. Слідкуйте за прикметами. Доля попереджає вас про можливі неприємності. Водолій. День пробудження і перетворення психічної енергії. У першій половині дня ваша енергія, що б'є через край, вселить радість і оптимізм в оточуючих. Проте в другій половині дня зверніть увагу на ваше здоров'я або здоров'я близьких. Можливе загострення хронічних захворювань, травматизм. Проведіть цей день вдома в тісному сімейному колі або серед близьких друзів. Риби. Вас чекає в цілому вдалий день. Проведіть його активно, заздалегідь продумавши всі заходи. Якщо призначена ділова зустріч, здійсніть її в першій половині дня. Цей день гарний для активного відпочинку, дитячих свят, галасливих веселощів. Сімейним людям рекомендується по-новому поглянути на свої стосунки.